Купила Шрі-Ланку, аж в результаті тюльки банку. У березні цього року пані Ірина купила путівку до Шрі-Ланки у Рівненському турагентстві. Відпочивати так і не полетіла через початок карантину. Кошти за сплачений тур їй ніхто не повернув. 13 березня я купила тур до Шрі-Ланки, і в мене виліт мав бути на 16 березня. Мені попередньо тур не віддали, мотивуючи документ туру, що така нестабільна ситуація склалася в нашій країні, і, можливо, треба буде почекати. Час полетіти відпочивати у Ірини ще був, оскільки Україна повністю закрила кордони для регулярного авіасполучення з 28 березня. Я казала, що я полечу, але що було сказано, ви не знаєте, а вдруг ви там десь в Еміратах по дорозі раптом зупинитесь, чи ще де, чи у вас будуть кошти добиратись назад. Рівнянка перебронювала тур на 21 квітня, сподіваючись на послаблення карантинних умов. Проте із другої спроби полетіти на відпочинок їй не вдалося. Це трошки є сумнівно, чи буде тур, чи будуть повернення коштів. Хотілося б при нестабільній ситуації повернути хоча б свої кошти. Відтепер пані Ірина хоче повернути свої кошти за сплачений тур, утім їх турагенція повернути не зможе. Мовляв, усі гроші вже витратили. Туроператор не може повернути кошти, оскільки квиток куплений, готель забронюваний, і ні авіакомпанія, ні готель грошей не повертає. Тобто, відповідно, туроператор терпить збитки. Згідно договору з туристом, турист оплачує ці фактично потрачені затрати, оплачує турист. Відповідно, гроші, ну, про повернення коштів ніякої взагалі мови не має бути. Як каже адвокат Валентин Дупак, не тільки в Україні, а й за кордоном мандрівники купили туристичні путівки, але полетіти на омріяний відпочинок так і не змогли. У такому випадку споживач може відтермінувати запланований тур або ж повернути свої кошти. Якщо людина надала кошти, ці кошти є не витрачені за послугу, то вона повинна повернути, нехай і не у повному обсязі, ці грошові кошти. На сьогодні повернути кошти можна тільки судовим позовом. Аби уникнути форс-мажорних ситуацій, адвокат рекомендує звертатися не до турагенцій, а до туроператорів, які у будь-якому випадку зможуть повернути кошти або відтермінувати ваш відпочинок. А турагенції, розумієте, це посередники. Чому їх на кожному кроці? Тому що вони всього лише беруть продукт туроператора і продають його кінцевому споживачу, несучи при цьому мінімальні ризики своєї діяльності, а ці ризики мінімальні, є максимальними ризиками для споживача. Тому я б, звичайно, не радив би користуватись послугами саме турагенції, а звертатись напряму до туроператорів, і, до речі, це дешевше. Якщо ж турагенція відмовляється повертати сплачені кошти, споживач може повернути їх, звернувшись до суду. Юлія Гузій та Олег Степанюк у ритмі подій.